Дорогі брати і сестри українці, шановні жителі Хмельниччини, щиро вітаю вас всіх з найбільшим святом українського народу – Днем Незалежності України. За цей день проливали кров мільйони і мільйони українців. Січові стрільці, воїни УНУПА, козаки, гайдамаки, княжі дружини. Цей день рясно политий кров'ю. Але в той же час ми радіємо в цей день, тому що через сотні років Україна нарешті здобула незалежність. Сьогодні ми маємо також згадати і сучасних героїв України, героїв Небесної Сотні, які допомогли Україні вирватися з рук ненависного ката, героїв, які зараз гинуть, на жаль, на сході нашої держави у боротьбі з московським окупантом-агресором. Вони всі віддають своє життя за те, щоб ми жили на своїй Богом даній землі, щоб ми побудували українську державу, саме державу українського народу, українську за формою, а не за змістом. Україну без хлопа і пана на основах соціальної, національної та історичної справедливості. Оцей святковий день щиро бажаю вам всім Божого благословення, здоров'я, наснаги, успіхів у нашій спільній боротьбі і в спільній будові великої української держави. Всього найкращого вам, святом вас, з Днем Незалежності України. Слава Україні, героям слава!